Чепурятя Кам'янське. Там розпочали весняне прибирання. Підмітають, фарбують, лагодять. Тільки-но закінчило дощити, комунальники міста вийшли на вулиці та в парки. Узбіччя чистять від бруду, що накопичився за зиму. На дитячих майданчиках ремонтують гойдалки та оновлюють горки. У зонах відпочинку обрізають сухостій. Вздовж проїжджої частини висаджують нові кущі. Виконують і більш масштабні роботи. Латають ями на дорогах та чистять зливові колектори. Дай Бог, що пройшли всі вже стужа, морози. Ми починаємо сьогоднішнього тижня вже промивкою займатися. Я думаю, що все буде нормально, все буде обслужено і так, як положено. Комунальники Кам'янського працюють не лише в центрі міста, а й на малолюдних вулицях. А ще розпочали прибирання на цвинтарях, аби впорядкувати і прибрати їх до поминальних днів. Як просувається весняне прибирання, особисто інспектує міський голова Андрій Білоусов. Після осінньо-зимового періоду ми проводимо місто до ладу, проводимо уборку доріг, парків, скверів, дворів, проводимо ремонти благоустрою, виконуємо ямковий ремонт доріг. Також постійно я самостійно проводжу об'їзди, обходи нашого міста і слідкую за тим, щоб наше місто знаходилось в упорядкованому стані.